Це подвір'я херсонців Ірини та Леоніда. Розбита хата, потрощений дах, вибиті вікна. Під обстріл будинок потрапив о 18:30. Я був на службі, жена була вдома. Тільки вийшла з ванної і одразу зайшов прильот. Ірина пригадує, як все сталося. Покупалася, вийшла на кухню, зробила собі чай, пішла в зал. Я сіла в зал, почала наводити красу вечерню. І воно не те, що воно бухнуло, воно так зірвалося, що це не передати словами. Мене, звісно, відкинуло, дівчинка за мною була, теж її відкинула в сторону. Ми почали поховатися в гардеробні. Її кухня зараз має такий вигляд. Ірина говорить, якби вчора затрималась на ній на кілька хвилин довше, то загинула б. Як розповіли військові, врятувало ще й те, що снаряд, який прилетів, наполовину увійшов у землю. Нам сьогодні приїжджали воєнні, і вони сказали, що у вас другий день народження, тому що це навіть не міномет прилетів вчора, а це було РСЗО, і 50% воно вийшло в землю, тобто воно в землі взорвалося, а потім вийшло наверх. Тобто 50 землі, 50 наверх. Якби це була зима і холодна, і земля була вмерзла, то в мене просто б хати не було, а можливо б і мене б теж. Під обстрілом був не лише цей район міста, а й мікрорайон Корабель. Гатили російські військові також і по інших деокупованих населених пунктах. Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, по правобережжю військові РФ минулої доби випустили 360 снарядів. За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, ворог 61 раз вдарив по Херсонщині. По самому Херсону 4 рази. Ворог бив з РЗСВ, танків, мінометів, ППЛА. Також була поранена одна людина, їй надалась необхідна медична допомога. Зараз вона в лікарні. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.